Друзі, всім привіт! Михайло Кривошеєв з вами. Ми продовжуємо тему нашої судової справи, де ми відстоюємо інтереси спадкоємиці клієнта банку Crédit Agricole. Ми в попередньому відео розказували коротко суть справи, нагадаю, для тих, хто не бачив. Чоловік за життя оформив договір кредитування. І в рамках цього договору одним із основних умов договору було страхування життя позичальника на випадок смерті. І от, власне, цей прикрий випадок і стався, чоловік помер, і банк пред'явив свої фінансові претензії до родини свого клієнта померлого. Це дружина, я нагадаю, і п'ятеро дітей. В першому судовому засіданні ми взяли перерву, нам потрібен був час для вивчення матеріалів справи і для підготовки до судового засідання. Крім того, ми подали заяву про залучення страхової компанії в нашу судову справу в якості третьої сторони без самостійних вимог на боці відповідача. Перерва була оголошена до сьогоднішнього дня, і сьогодні в судове засідання я вже з'явився за підтримки свого колеги Федора Петровича Клапчука. Ми вдвох вступили в процес, і, власне, сьогодні ставилось питання про розгляд заяви про залучення страхової компанії. І, зрештою, суд задовольнив наше клопотання, тому вже така маленька перемога в даній судовій справі є. В процес вступає страхова компанія, власне, яка й повинна забезпечити усі вимоги щодо кредитного договору банку від імені позичальника. Що з цього вийде далі, будемо дивитися, але ми докладемо абсолютно максимум можливого і неможливого для того, щоб відстояти інтереси нашої клієнтки. Справа досить цікава. Нагадаю, банк по договору страхування – це вигодонабувач. Тобто у випадку настання страхового випадку, а саме смерті клієнта, банк отримує страхову виплату. Страхової виплати абсолютно достатньо для перекриття кредитного зобов'язань по кредитному договору, проте банк чомусь, будучи представником цієї страхової компанії, вирішив не зв'язуватися з страховою компанією, а стягнути ці гроші з родини померлого. Ми ж цьому протидіємо і хочемо, зрештою, щоб страхова компанія відповідала по своїх договірних зобов'язаннях. Друзі, коротенька вставка із судового засідання, але це ще не кінець, і продовження буде тривати. Наступне засідання назначив суд на 27 грудня. Тому, друзі, дивимось, коментуємо, підписуємось на канал і до нових зустрічей. Судове засідання на будущий сьогоднішній сьогодні на справу заказу акціонерного товариства «Кредит Агриколь» Анатолія Анатолійовича та Стефанії Богдановій. Судове засідання провели відповідач, представники відповідача Кривошей та Кривошей. Перед тим, як прийти до вирішення питання про продовження розгляду справи, у нас знаходиться камера, да? Особи, які бачу встановлені, роз'яснює норми ЦПК про те, що пряма трансляція здійснюється тільки за ухвалою суду. Вам це зрозуміло? Так, ваша честь. Зрозуміло, так? Так, значить, у попередньому судовому засіданні було оголошено перерву за клопотанням представника відповідача. Та можливості підготовки заяви. Разом з тим у нас є ще один представник. Так, шановні. Будь ласка, Оригінал Бордера. Адвокат Хопченко, Федір Петрович. Частина. До суду. Нам пропонуємо адресу суду. Надійшло клопотання 4.12.19 року про те, що про відкладення розгляду справи саме з інформації Єдиної державної реєстрової рішення стану на 4.12.19 року жодних колег прийняття відзиву на позовну заяву судом про визнання строку для подачі відповіді на відзив порядку частини 4 статті 179. Справка України немає. Вони перед цим пишуть ще про те, що відкрито, коли надійшли засідання було. Проте, згідно список справ, призначених до розгляду Ставищенського районного суду, розміщених на офіційному сайті, справа призначена на 5.12.19 року, 14.15. Згідно на це, враховуючи, що позивачу потрібен час для підготовки
мотивованої відповіді на візі та жодної повістки, чи ухвали про засправи 5 на 19 року позивашення автоліма, подається це клопотання. Відповідно до пункту 3 частини 2 статті 198 ЦПК Україна собі складає виготовче засідання, коли питання визнано частиною 2 статті 197 ЦПК України не може бути розглянуто в даному підготовчому засіданні. А тому просить відкласти розгляд справи, призначена на 5.12.19 року, на іншу дату. Так, що в нас каже Кривошея? Ваша честь, ми вважаємо, що, ну, по-перше, у нас вже не підготовче судове засідання, ми діємо в рамках спрощеного засідання, тому ми не вибачаємо підстави для діяльного порушення ПРРО. І просимо продовжити розгляд справи сьогодні по суті. Ну, в першу чергу, дійсно, не слід звернути увагу на те, що у нас перепис спрощено провадження, підготовки не проводиться в даному порядку, але питання навіть не в цьому, міститься в матеріал справи, здається, проводити без участі представника, цю позицію на даний час ніхто не змінює. Тобто, немає заяви від представника позивачів, получив судове засідання і, відповідно, про відмову від попередніх заяв. Ну, це є важливим, тому що ця заява міститься в матеріалах. Крім того, що несуть, я так розумію, що у нас наявні відомості про повідомлення позивача про відповідний розгляд справи. Якщо такі відомості є, то поважних причин, які передбачені статтею 223 Цивільного процесуального кодексу для відкладення розгляду справи, таких просить представник позивача, я не бачу. Тому вважаю, що дійсно слід продовжити розгляд справи, тим більше, що є ряд клопотань процесуальних, які ми вважаємо, що суд все-таки міг би вирішити в даному судовому засіданні, щоб рухатися далі на розглядальні справи. Тому я просив би дане клопотання відхилити і вирішити клопотання, які подані і які ще будуть подані. Які витягнути тобі для нас якось стосовно передчин відкладення? Так, абсолютно правильно. Відповідь. Підтримуєте думку своїх представників? Так, да, підтримую. Підтримуєте. Присядьте, будь ласка. Оскільки на даний стадій попереднє судове засідання було оголошено перед за клопотанням представника позивача Кривошеєва, так? Про залучення якості третьої особи в страхову компанію, тому для дотримання строків розгляду суду, проведення судового засідання та розгляду справи по суті, суд перейде до розгляду заяви про залучення в якості третьої особи, а відповідно в подальшому буде вирішено питання про продовження чи оголошення перерви, оскільки питання про відкладення, мабуть, повинно вирішити з виключних випадків, а тут судове засідання вже розпочато. Значить, до суду через канцелярію також надійшло нас клопотання. Написано від руки, наскільки я пам'ятаю. Про залучення третьої особи. Власне. Так, ваша честь. Ну, враховуючи те, що наш договір кредитування він є класичним в своєму розумінні, а він називається зрештою комплексним договором, оскільки в ньому передбачені кредитні стосунки і так само страхові взаємовідносини. І по суті, у нас по договору являється три сторони. Це саме позивач, відповідач і страхова компанія. Тому, в залежності від ходу розгляду справи, у третьої особи, яку ми хочемо залучити в страхової компанії, можуть виникнути або якимось чином впливати на права і обов'язки даної страхової компанії. Тому ми вважаємо за доцільне, знову ж таки, для повноти ефективності розгляду справи, ми вважаємо, що дану страхову компанію... Це є не знаєш, будь ласка. Уніка. І адреса зазначена, зазначають. Є у вас якось? Так, місто Київ, вулиця Саксаганського, 70А, код ЄДРПО 344-78-248. Код реєстрування 0132, так? Mm-hmm. Адрес не буде? Так. Так. Ставиться на бундане клопотання, що
Що нам скажете? Я однозначно підтримую даного питання. На жаль, відповідач не наділений правом заявляти клопотання про заміну неналежного відповідача. Це виключне повноваження позивача, і якби ризики права було би скористатися. Але безумовно, договір, на який посилався мій колега, містить розділ другий, це договір страхування. І я собі дозволю зачитати один із пунктів, це пункт 5.9, де вказується про те, що сторони домовилися, що в рамках програми страхування на випадок смерті страхова виплачує здійснює виплату одноразово банку, як вигоду набувачів в розмірі заборгованості страхування. Тобто даний договір містить обов'язок страхової компанії виплатити страхову суму вигоду набувачу, тобто позивачу по нашій справі у разі смерті відповідно боржника чи кредитувальника, який отримав кредит. Тому безумовно рішення, яке буде прийнято в даній справі, воно буде стосуватися прав і інтересів такої компанії, яку озвучив вже мій колега. Дані також вказані в цьому розділі другому договору про цю страхову компанію. Тому однозначно відповідно до статті 53 Цивільного процесуального кодексу суд повинен залишити її в якості третьої особи без самостійних вимог. Ну, оскільки вони вимог не пред'являють, можливо, на майбутнє в них якісь вимоги будуть. Але на даний час без самостійних вимог на стороні відповідача. Тим більше, що знову ж таки частина першої статті 53 Цивільного процесуального кодексу говорить про те, що у разі, якщо справа розглядається в порядку спрощеного провадження, суд може на будь-якій стадії залучити третю сторону в якості іншу особу, в якості третьої сторони без самостійних вимог, якщо рішення може стосуватися прав і інтересів цієї особи. Тому у суду є всі процесуальні підстави для винесення факту залучення третьої особи з такої компанії. Тому я підтримую, прошу зробити. Представників відповідача Корочука ФП Кривошеєва Генкюра за ночі судом засідання порядку спрощеного провадження запису вистачі заяви представника відповідача Кривошеєва Генкю про залучення третьої особи, яка звіряє самостійні вимоги без корпоративній справі закону акціонерного товариства «Кредіт Агрікольбанк» до Буш Наталії Антонії про сцену за законом закритим дорогом встановив до суду сказаним позитивного АТ КБ «Кредіт Агрікольбанк», який просить усунути з Бош НА на користь АТ КБ «Кредіт Агрікольбанк» заборгований за кредитним договором в розмірі 60 345 гривень 99 копійок та відшкодування від на сплати судового збору 1900 гривень. До суду від представника відповідача Кривошеєва надійшло клопотання про залучення до участі у справі якоїсь третьої особи приватного акціонерного товариства страхова компанія «Уніка життя», яке страховиком майнових інтересів страхування Борща СВ за кредитним договором. Суду розглянув клопотання, слухачу пояснення відповідача і представників Кривошеєва МЮ та Кравчука ФП приходить до наступного висновку. Відповідно до частини 1 статті 53 КПК України, третій особі, які зрають самостійні вимог щодо предмету спору, можуть вступити у справу на стороні позивача або відповідача до закінчення підготовчого проведення справи до початку справи здається порядку спрощеного позову провадження. Без позивачення справи може вплинути на їхні права та обов'язки щодо однієї сторони. Може бути залучений до справи також заяви учасників справи, виходячи, що розділ другий комплексного договору номер 5/1170 143 березня 2017 року між ПАТ «Кредіт Агрікольбанк» та Бош СВ є договір страхування, відповідно до якого страховиком майнових інтересів страхувальника Борщевська є ПАТ «Страхова компанія» є «Уніка життя». Тому суд прийшов до висновку про необхідність залучення у справі якості третій особі, яка зрає самостійний вимог щодо предмету спору, не вказане товариство, оскільки рішення суду може вплинути на його права та обов'язки. Керуючи статтями 53, 260, 268 це покавтує суд приходить до питання представника відповідача кожного варіанту Кривошеєва Михайла Юрійовича за договорити.
залучити приватне акціонерне товариство «Страхова техніка життя» у вигляді сітки особи, яка набирається насильно відмовна спорність і відповідача по цілій справі за позов акціонерного товариства «Кредит Ріколь Банду» або Наталі Антоні про стан заборонення за контролю. Роз'яснити третє своє право подати до суду письмове пояснення щодо позову, щодо предмету спору, виконання своїх аргументів і міркувань на підтримку або заперечення проти позову, які мають відповідати вимогам частин 4-6 статті 178 ЦПК України, протягом 5 днів з дня отримання ухвали суду. Ухвала набирає законність до негайності правовичних, але скарження не підлягає заперечення ухвали, що не підлягає скарження окремо від рішення суду, включається до дорожнього скарження рішення суду. Суддя 3 Прошу сідати.